Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Це україномовний канал, який присвячений стратегії студії «Парадокс» як «Залізний СЦ-4». Звати мене Сергій, і сьогодні я хотів би показати вам 5 найкращих модифікацій для даної стратегії на ПК від студії «Парадокс», які перенесуть нас у сучасну епоху. Тож, рекомендую вам підписатися на наш канал, також поставити лайк, а всі модифікації, які ви побачите в даному відеоролику, будуть в описі цього відеоролика. Тож, давайте почнемо. І так, друзі, розпочнемо ми наш показ із модифікації, який називається новим Vexillum, або ж глобальний конфлікт, який перенесе нас в дві стартові кампанії. Перша, це розпочинається з 1 січня 2000 року, має безліч різних пророблених країн, рекомендується навіть розробниками пограти саме в цей сценарій, тому що він найбільш детально пророблений. Тут основні країни Європи мають свої фокуси, такі як Україна, Німеччина, Франція, Британія, Сполучені Штати Америки, Японія, Китай. І саме із 2000-х років, що і рекомендується нашими розробниками, є можливість гарно провести час та створити альтернативну історію. Також є сценарій 2016 року. Тут теж вже більш приєднаний до більш сучасної епохи, якраз воно на фоні переобрання нового президента Сполучених Штатів Америки і, так би мовити, нова епоха Трампа як президента Сполучених Штатів Америки. Також є український кризис з Донбасом та окупованим Кримом, є близькосхідній конфлікт з ІГІЛ, раковою пухлиною, і невирішене питання в Афганістані. Ми будемо, звісно, рухатися далі, того, що це лише перший мод, а другим модом на сучасну епоху я би хотів показати вам, як модифікація для холодної війни, епохи холодної війни, вона вже, в свою чергу, має три стартові сценарії, але якщо ви пограєте саме в 1973 року, який найбільше приєднаний і належить до сучасної епохи, то ігрового контенту за основні країни вистачить десь до 2000-х років, що можна спільно назвати, віднести дану модифікацію до модів, які дають нам пограти, можливість пограти в сучасну епоху. Тут, як ми бачимо, станом на 1973 рік є в нас і німецьке питання, Берлінська стіна, безліч країн Варшавського пакту, які мають свої фокуси, є Сполучені Штати Америки із їхнім президентом, а також комуністичним режимом Мао Цзедуна, який ще є компартійцем, є лідером Китайської Народної Республіки, та безліч країн, які мають та відіграють важливу роль у політиці станом на 1973 року. Тож мод дуже крутий, я його рекомендую, ми рухаємося далі, і Millennium Down, модифікація, яка є найбільш популярна взагалі із модів на сучасну епоху, на цей раз у нас теж саме два сценарії, перший розпочинається з 2000-х років, другий сценарій буде 2017 року, саме його я вам і показую. Модифікація Millennium Down в Ютубі та на різних майданчиках в інтернеті більшість гравців віднесли як найкращий мод, не лише тільки про сучасність, а взагалі з модів для Залізного серця 4, і це дуже, до речі, заслужено. Того, що навіть і на нашому каналі ми безліч разів грали за ту ж саму Україну, виборювали з Донбасом, повертали його, виборювали повернення Крима і тому подібне. Фокуси мають не лише тільки українська сторона, тут є фокуси і в ведучих країнах світу, британці, французи, іспанці, ну а ми рухаємося далі. І четверту модифікацію я хотів би показати вам поки що не дуже дороблений, недоопрацьований мод. Називається він «Інформаційна ера 2017 року». Стартові події будуть розпочинатися 1 січня 2018 року. Хотів би відразу відзначити графічне поєднання, того, що модифікація дуже приємна саме в графічному колі. Вона мені, чесно, з усіх модів, саме інформаційна ера найбільш приємна для ока, якщо це стосується графіки. Тут відсутні фокуси, відсутні рішення, але дана модифікація, вона найбільше нагадує геополітичний симулятор, можливо, хтось із вас стикався з ним, як Power and Revolutions, геополітика симулятор 4, чим фактично і надихнулися розробники даного моду, щоби, фактично створити
геополітичний симулятор, але на двигуні Hearts of Iron IV. Ну, друзі, в такому випадку це четверта модифікація, яка явно заслуговує нашого з вами разом увагу. З нетерпінням чекаю нових оновлень та доповнень, щоб показати вам в майбутньому на каналі, адже контенту ігрового тут вистачить, і п'ятий мод, який я би хотів вам показати, буде на даний час найбільш новий, найбільш поки що недоопрацьований. Називається він Across the Dnieper. Вони, ця модифікація має дві стартові кампанії, і вони повністю, друзі, будуть сконцентровані саме на українському питанні. І в одному сценарії 2014 рік, 1 січня 2014 року, тут у нас є ще шанс, так би мовити, змінити і створити альтернативну історію. На карті світу не є багато країн, є лише тільки сусіди України, такі як Молдова, Румунія, Мадярщина, Словакія, Польща, Білорусія і прибалтійські країни, в частності з російським агресором РФ. Ну, але мод дуже цікавий. Другий сценарій перенесе нас у 23 лютого 2022 року напередодні повномасштабного вторгнення зі сторони Російської Федерації в нашу Україну. Я з нетерпінням чекаю на оновлення і доповнення до даної модифікації. Думаю, що тут є на що подивитися, і хотів би показати вам геймплей більш детально, з локалізацією, щоб все було так пророблено дуже ретельно, адже це найбільш сучасний мод на про найбільш цікаві сучасні події нашого світу, і тут помилок має бути мінімум. Отже, друзі, я радий показати вам на сьогоднішньому, в нашому сьогоднішньому відеоролику 5 найкращих модифікацій 2023 року. Нагадую, що всі вони будуть в описі, ви можете їх завантажити і грати в тому стані, який вони на даний час перебувають. Отже, всі версії, які я вам показую, це останні оновлені версії всіх модів. Дякую вам за увагу. Безперечно, підписуйтеся на наш канал «Альтернативна історія». До побачення, друзі, бережіть себе і хай вам щастить!